Ми звикли сприймати цей світ у яскравих кольорах. Але для когось він відтворюється лише в звуках. Сьогодні в «Укрінформі» урочиста подія. Тут відбудеться прес-конференція всеукраїнського соціального проєкту «Слухаємо з Веселка ТІВІ. Діти для дітей», де будуть презентовані аудіокниги, які начитали діти-переселенці для дітей з проблемами зору. Коли до нас звернувся Кримсос, я розповіла про те, що мені дуже б хотілося записати аудіокнижки вже українською мовою. І вони підтримали ініціативу, що дійсно для дітей, особливо переселенців, була необхідна саме ця акція для того, щоб діти відчули себе абсолютно потрібними суспільству. І велика подяка молодій українській письменниці Славі Світовій, тому що її жменька добрих слів тепер має зовсім інше і дуже цікаве звучання. Велика радість для мене, як для автора, бачити те, що тексти, які ти написала, вони продовжують жити і вже мають якусь свою особисту, особливу історію. Аудіокниги в усьому світі озвучують професійні диктори телебачення та радіо, актори театру та кіно. Цей проєкт для нашої країни унікальний тим, що всі твори начитані українською мовою, виключно дітьми та для дітей. У маленьке містечко Н приїздить крамничка на колесах. Сьогодні шафа відмовилася зачинятися. Лишенько, що це? Несподівано схопилася на ноги одна. Жоржик, Мімі, ану сюди, негайно. Я з Луганська та в мене російськомовна сім'я. Тому коли я записував аудіокниги, робив деякі помилки. Але сподіваюся, що в мене все вийшло. Озвучувати ці історії – це не так просто, як здається. Спочатку треба прочитати, потім виразно прочитати. А тільки потім вже починається запис. Ми багато працювали, і я сподіваюся, що вам це сподобається. Діна Хасанівна моїй мамі прислала книжку, а Крісна сказала, що я її не вивчила, а я вивчила. І за це отримала подарок. І хочу, щоб вам все-при-все понравилось. Організаторами проєкту стали громадська організація «Громадське дитяче інтернет-телебачення і радіо» «Веселка ТІВІ» спільно з Національною спілкою журналістів України, «Укрінформом», громадська організація «Коногонка» та ініціативна група «Полтава Самодопомога» за фінансової підтримки Управління Верховного комісара ООН у справах біженців і громадської організації «Кримсос». I'm very happy about today's event. Я дуже радий, що ми змогли організувати таку подію, цей проєкт, який включає дітей ВПО, які допомагають дітям з проблемами зору. І коли я бачу цих дітей, бачу, як вони з радістю та з енергією приймають участь у цьому, я бачу, що в Україні є майбутнє. Я этот проект знаю от самой идеи, как только она родилась, и вот сегодня могу видеть ее воплощение и в процессе работы, и в результат команда «Веселка ТВ» показала себя как большие профессионалы. Особисто я вчуся у цього юного покоління, яким чином треба виявляти свою і активну громадянську позицію, і свою відповідальність, свою щирість, чуйність і відкритість цьому світу. Загальний тираж аудіокниг складає 300 примірників, які будуть безкоштовно розповсюджені серед дітей із вадами зору та дітей, які взагалі не можуть отримувати інформацію зорово. Цей проєкт є авторським, тому він буде у вільному доступі у мережі інтернет та на радіостанціях. Так дивно, якщо задуматися, то сніг падає споконвіку і щоразу взимку. А нестримна, по-дитячому щира радість від перших мережевих сніжинок робить щасливими стільки людей! Ви знаєте, такі проекти надзвичайно показують важливу місію, важливу роль. Взаємодія молоді, взаємодія дітей і проекти, які чіпляють складніші матерії, такі як солідарність, такі як волонтерство, такі як співпраця. І тут дуже важливо, що в цьому проекті, власне, це все збігається. Проект спрямований на те, щоб інтегрувати потреба саме тих дітей, які долею і страшними обставинами змушені були змінити свою домівку,
Тому вартість цього проєкту є особливою. Я абсолютно переконана, що він набере популярності в межах всієї України і в нього величезне майбутнє. Цей проєкт, коли сліпа дитина слухає 3D, я слухав це якесь 3D, можливо 4D, тому що і співають пташки, і діти шепотом говорять, і море б'ється. Тобто, мені здається, коли батьки почують зрячої дитини, вони налякаються. Вони не захочуть, щоб їхня дитина осліпла або погано бачила. Партнери проєкту – громадська організація «Громадське радіо», Київська міська державна адміністрація, благодійний фонд «Об'єднання світових культур». Благодійний фонд «Об'єднання світових культур» підтримав проєкт «Слухаємо з Веселка ТВ. Діти для дітей». Цей проєкт є дуже актуальним, тому що останнім часом проблема з порушенням гостротою зору є дуже значущою у нашому суспільстві. Дана аудіокнига є дуже цікавою, актуальною, і я думаю, що вона дуже сподобається дітлахам і допоможе поринути їм у великий світ фантазії. А ще сьогодні наш фонд підготував солодкі подаруночки для всіх присутніх тут дітей. У прес-конференції беруть участь багато поважних гостей, але головними героями є діти, які створили цей проєкт. И дети, заради яких цей проект було створено. Этот проект очень интересный для нас, потому что мы хоть и не видим, но мы также любим читать разные книжки. И не всегда недоступны в формате, ну, шрифтом Брайля. Поэтому каждая книга, которая появляется, хоть это аудио, хоть это просто электронная книжка, это для нас уже новинка, и нам это очень интересно. Багато читали, багато працювали, дуже багато репетирували. І мені здається, що в нас все вдалося. І я хочу, щоб ця аудіокнига викликала лише радісні емоції. Сподіваємося, що кожна історія, озвучена дитячими голосами, наповнить світ теплом та радістю та допоможе поринути у світ неймовірних пригод та казкових мрій. Прислухайтеся, а ви чуєте, як дихає ваш світ?